Мене звати Олександр Клименко. Я український письменник і музикант. Мій останній у часі роман має назву «Прихована фортеця». Це книга про життя і смерть, про любов, про віру у справедливість. В обкладинці книжки використано картину «Містичний човен» мого улюбленого французького художника-символіста Одіалона Редона. Цей містичний човен, який пливе у легку метафізику, є абсолютно дивовижним, оскільки його кольори співпадають із кольорами, під якими ми живемо в Україні. Це ті кольори, в які є смисл вглядатися постійно, і це ті кольори, які є смисл постійно увиразнювати.